Жителів Миколаєва налякали польоти військових літаків над будинками. Штурмовик з'явився в небі близько 11 ранку. Його бачили в різних куточках міста. На одному з відео видно, як пілот ледь не торкається даху багатоповерхівки. Військові заспокоїли, що ситуація штатна. Польоти відпрацьовували в межах міста. Виконував завдання Су-25, який належить місцевій бригаді тактичної авіації.